ні каплі страху, самовпевнений вперед і вперед бити ворога і виганяти його з нашої землі, з нашої батьківщини. Так, 33-річний захисник Сергій Литвиненко згадує свого побратима, загиблого полтавця Дмитра Коряка. З ним Сергій познайомився у січні 2014-го на Майдані. А на війні хлопці розминулися. 20 серпня 2014-го, напередодні страшної операції у Іловайську, Сергія Литвиненка поранили і вивезли з Маріуполя на лікування. Збройні сили України, добровольчі батальйони, Нацгвардія, українські чоловіки за цей час навчилися воювати. За рік здобули досвід. На жаль, дається він дуже дорогою ціною. Досвід у нас є, і ми вміємо воювати. Але якщо нема, якщо військовим забороняють давати відповідь на провокації, на мій погляд, це неправильно. Змінилася і матеріальна база. За рік довелося приводити до ладу те, що понад 20 років знищували. Все б могло бути інакше. Рік назад ми їздили на роздовбаних КАМАЗах, і те, що змогли наші технічні працівники сконструювати, щоб хоч якась маломальська була броня. Чоловік згадує річницю визволення Маріуполя 13 червня. Коли я подивився на ту колону, котра виїжджала на парад, я мимоволі подумав, якби ми мали таку техніку, таке озброєння рік назад, то я думаю, все б могло бути інакше. Конфлікт затягують навмисне, переконаний Сергій. Вигідно це ні в коєму разі не українському народу. Це вигідно тим, хто на ньому наживається. За рік 33-річний Сергій побачив чимало і людей, і гарячих точок, і смертей. Увесь цей час воював здебільшого у секторі М – Бердянськ, Урзуф, Маріуполь. Нещодавно перевівся з полку Азов у батальйон Полтава. У рідному місті радий бачити і обіймати дружину Оленку та 12-річного сина Сашка. За них говорить і стоятиме до кінця, до перемоги.